районів Львівської області, в межах якої голови районних державних адміністрацій представляють свої звіти про проведену роботу на протязі останнього періоду, чи це за рік, чи це за якийсь інший період, але мінімум за рік. А найголовніше говоримо про те, що будемо спільно разом робити на найближчу перспективу. Вже відбувається низка звітів в різних районах, різні голови районних державних адміністрацій звітували. І якщо коротко сказати, то, напевно, найкращі звіти там, де є активні люди, де є активний зал, де звучать запитання, де звучать, можливо, якісь критичні зауваження, бо без цього, очевидно, теж ніяк. Якщо є якась робота, то, напевно, що допускаються певні помилки. Якщо ці помилки допускаються, то про них потрібно говорити для того, щоб це не замовчувати, а насправді в майбутньому виправляти. Але я би хотів сьогоднішній наш захід розпочати із привітання. Сьогодні День добровольця, сьогодні день тих людей, які першими добровільно взяли в руки зброю, пішли захищати нашу країну. Значна частина з них ще сьогодні на передовій боронить наш суверенітет, боронить нашу незалежність. Хотів би подякувати усім військовослужбовцям і добровольцям, і тим, що пішли воювати через мобілізацію, через контракт. Насправді сьогодні це люди, яким ми завдячуємо всім. Ми завдячуємо їм тим, що можемо перебувати тут, можемо працювати, можемо розвивати і Золочівщину, і Львівщину, і в цілому нашу Україну. Ну і можемо себе відносно почувати в безпеці. Тому велике слово вдячності усім військовослужбовцям Збройних сил України, українській армії, які боронять нашу країну. Ну і щоб довго не відкладати, то запрошую до слова Володимира Йосиповича Ніцельського, голову Золочівської районної державної адміністрації. Спочатку послухаємо звіт, а потім перейдемо до обговорення, до запитань. Прошу. Шановний Романе Степановичу, Олегу Орестовичу, шановні керівники підприємств, організацій, громадських організацій, шановні голови місцевих рад, шановні командири наших військових формувань, шановні мешканці нашого Золочівського краю, сьогодні маю можливість презентувати ті кроки, які були зроблені протягом останніх років на нашому Золочівському районі. Розуміємо, що протягом останнього періоду виважена політика державна спрямована на розвиток всіх напрямків економіки держави, обороноздатності, а ми є, відповідно, частинкою нашої України, тому тішимося з тих досягнень, які сьогодні маємо і на території Золочівського району. Найперше, це сприятливий інвестиційний клімат, розвинуте село, якість життя і туристична привабливість. Такі напрямки було орієнтована робота районної державної адміністрації та їх структурних підрозділів. Як ми розуміємо, що сьогодні важливу роль відіграє промислове виробництво в нашому районі і нарощення обсягу виробництва реалізації промислової продукції було досягнуто слідуючими суб'єктами господарювання. Ми маємо велику приємність того, що відкрити нові виробничі лінії, це і Електрокомбінат Україна, і товариство «Деміс», розширення виробничих потужностей по товариству «Графіка», реалізації інвестиційних проєктів по товариству «Деміс» та виробництво нових видів продукції. Це є «Карпатські мінеральні води» та товариство «Маста». Збільшення обсягів промислової продукції досягнуто по таких напрямах виробництво безалкогольних напоїв, кормити тварин, шпон, синтебон, картонну упаковку, кабельні мережі та апаратури для вимірювальних величин. Сьогодні велика увага приділяється інвестиційній політиці, змінена політика для інвесторів, зокрема і у Львівській області, Золочівського району в тому числі. Сьогодні
інвестор, який заходить в район, не повинен думати, яким чином йому домовитися про надання дозвільних документів, про інші моменти, які відносяться до запровадження діяльності. Для цього сьогодні є інвестиційний супровід. Менших підприємств це проводиться на території міста, району Лучківського. Більш потужні об'єкти супровід проводиться в області, обласної державної адміністрації. І результатом супроводу таких інвестиційних проєктів у нас відкрилася база зрічених вуглеводів, яка є територіальною по західному регіоні, сонячні електростанції в місті Глиняне, забійний цех Глиняне Агро у Сасові, селі, і цех виробництва сиру товариством «Гарпун», який знаходиться у селі Поляна. Що ми плануємо в результаті супроводу у 2019 році і надалі? Це є відкриття другої сонячної електростанції в Линянах, це господарських виборів у селі Велика Лішанця, де виробний цех у селі Кругів, реконструкція приміщень для вирощування птиці у селі Лічаниця, це позабою птиці в Підганчиках, будівництво Інського та багато інших напрямків. Для того, щоб запровадити нові інвестиційні проекти, пропонується 27 вільних земельних ділянок і 13 задіяних приміщень на даний час. І в цьому напрямку проводиться подальша робота. Я би тут, Володимир Йосипович, хотів би зупинитися на хвилиночку, щоб було зрозуміло, чим займається обласна державна адміністрація декілька років і чим займається в тому числі, напевно, що 2018 року районні державні адміністрації. Ми дійсно в 2016 році запровадили, це зараз більше звертається до тих людей, які займаються підприємництвом, до тих людей, які надають ті чи інші послуги підприємцям. Чи стосовно містобудівної документації, чи стосовно землевпорядної документації, чи стосовно там фіскальних послуг і так далі. Супровід інвестиційних проєктів носить дуже простий характер. Сьогодні на супроводі у Львівській області є 691 інвестиційний проєкт. Це не просто віртуальні речі, це конкретно. Хтось щось там будує, хтось аптеку, хтось виробничо-складські приміщення, хтось офісні приміщення, хтось виробництво, хтось нове підприємство і так далі. І ми це все запровадили для того, щоб на кожному етапі цій людині сприяти, допомагати, яка вкладає свої кошти. Допомагати на етапі пошуку земельної ділянки, розроблення містобудівної документації, розроблення проєкту землеустрою, розроблення робочого проєкту, проведення експертизи, отримання дозволу на початок ведення будівельних робіт, в тому числі з пошуком коштів, якщо цього вимагає ситуація і так далі. Частину проєктів, значну частину проєктів ми передали на райони. На обласному рівні залишили приблизно 130 інвестиційних проєктів, самих таких найбільш потужних. І от районні державні адміністрації, обласна державна адміністрація займається супроводом таких інвестиційних проєктів. Скажу відверто, що цей супровід виник не просто так, а виник з того, що, на превеликий жаль, сьогодні ми не можемо сказати, що ідеально усі держслужбовці у Львівській області і, напевно, що в Україні виконують добросовісну свою роботу. Ще залишається частина тих, які постійно шукають чи від людей, чи від суб'єктів господарювання якісь додаткові заробітки. Або щось хочуть, або хочуть познущатися, десь там поставити в п'яту чергу в восьмому коридорі, щоб людина постояла, бо вона має зайти в кабінет до якогось високопосадовця в лапках. Але, на щастя, таких людей в області стає все менше, менше, менше і менше. І тут треба подякувати правоохоронним органам. Велика дискусія, велика дилема. З однієї сторони, гірко спостерігати за тим, що кожного тижня у Львові там, чи у Львівській області затримують певних посадовців, там, чи дотичних до митниці, чи до якихось інших дозвільних органів. Але з іншої сторони, ми чітко розуміємо, що без цього процесу ми цю справу не очистимо. Тому йдемо паралельними шляхами. По-перше, викорінюємо тих, які забувають, для чого працюють, а по-друге, допомагаємо суб'єктам господарювання, щоб вони не відчували ніякого клопоту. І тут прохання і пропозиція до тих людей, які реалізують інвестиційні проекти, що звертайтеся,
Не треба сидіти і думати, що от все погано, я там вкладу гроші, може там мені якісь перешкоди будуть, і я це втрачу щось. Є люди, які мають, які зобов'язані допомагати організації інвестиційного проєкту. Ну і друге звернення до тих власних людей, які і займаються супроводом, і надають певні послуги чи дозволи суб'єктам господарювання. Насправді будь-яка держава світу будується на тому, що люди сплачують податки. Здебільшого це робить бізнес. Хочемо працювати, хочемо розвивати місто, село, селище, район, мусимо допомогти бізнесу, щоб він сплатив податки і за рахунок цього будемо розвиватися. Тому ось це повинно бути прерогативою – допомогти і посприяти. Перше прохання – звертатися, а друге прохання, шановні службовці, ставитися, знаєте, до кожного суб'єкта господарювання, як до рідного. По інших варіантів у нас немає. Прошу. Дякую. Шановні товариство, тут ще є місця спереді, я прошу там у коридорі передати її. Приємно констатувати факт, що ми маємо, посідаємо перше місце в області за продажем права оренди земельних ділянок сільськогосподарського призначення, як результат це є додаткове наповнення бюджету та ефективне використання землі. Протягом 15-18 років більше 4 мільйонів стала орендна плата за продаж права оренди таких земельних ділянок. І продаж було 102 земельні ділянки загальною площою більше 1500 гектарів. Район Золочівський сільськогосподарський, тому велика увага приділяється сільському господарству. І треба констатувати факт, що політика відкритих дверей, аграрний сектор дозволила сьогодні використовувати 100% корних земель, збільшити посівні площі, в результаті отримати додатково виробництво сільськогосподарської продукції. Підтримка аграріїв з різних джерел державного, місцевого бюджетів у різних напрямках, це і часткове відшкодування вартості придбаної сільськогосподарської техніки і закупівлі насіння місцевих підприємств, які займаються вирощуванням насіннього матеріалу, дає свої результати. Це знову ж таки збільшення продукції сільськогосподарського виробництва та додаткові надходження до бюджету. Усього використано майже 7 мільйонів гривень, в тому числі з державного бюджету майже 3 мільйони гривень, з обласного та району. Для того, щоб ефективно працювало сільське господарство, зрозуміло, потрібні кадри. І пишаємося тим, що на території Золочівського району є три заклади, які готують сьогодні фахівців для аграрного сектору. Ну, і як ми можемо констатувати той факт, що сьогодні і очолюють найбільші агрохолдинги в нашому районі, це випускники наших навчальних закладів. Виплата орендної плати займає важливе місце, оскільки понад 7% від загального надходження до бюджету складає податок з доходів фізичних осіб від оренди землі. І тут також важливо відмітити, що у Золочівському районі є найбільша орендна плата по Львівській області серед 20 районів. Якщо брати на 1 гектар, на сьогодні день це становить більше 3000 гривень, коли середня плата, орендна плата за гектар по області – це є 1900 гривень. Структура доходів бюджету. Можна про сільське господарство, свого складової. Перша складова – це за господарювання і легалізація усіх земель. Це теж тут Львівська область є, напевно, передовою в Україні, тому що вже 2 роки ми реалізуємо цей процес. Процес, який, напевно, складається з декількох складових. Перша складова – це невитребувані паї. Друга складова – це витребування, так би мовити, людські паї, які є у власності. Третя складова – це є землі державного значення за межами населених пунктів. Четверта складова – це землі комунальної власності у межах населених пунктів. І п'ята складова – це є неоспадковані земельні частки паї. І по кожній з тих складових є розроблені відповідні алгоритми і дорожні карти, як ми маємо діяти для того, щоб вся земля використовувалася і використовувалася легально, а найголовніше, що за неї потрібно платити. Тому що
вже ми дійшли до того, що земля починає коштувати дорого. І буде вона коштувати все дорожче, дорожче і дорожче. Що стосується, напевно, тих питань, які державна і комунальна земля, це зрозуміло, це аукціони, це публічний продаж права оренди. Хто прийшов, то запропонував більшу плату, то, будь ласка, йди, обробляє землю і сплачує податки. Що стосується невитребуваних паїв, то законодавство змінюється, і якщо в залі присутні аграрії, ті люди, яких торкається ця проблема, то, шановні аграрії, прохання допомогти. А шановні громадяни, прийде той час, коли невитребуваними паями буде користуватися громада. Тобто це все перейде у комунальну власність. І є зараз ще час для того, щоб ці всі документи оформити, і щоб люди, які заслужили ці паї і ці земельні частки своєю важкою працею, мали можливість користатися цим, отримати кошти, якщо здадуть в оренду і так далі. Тобто зараз це спільна робота і влади, і прохання допомогти сільськогосподарським виробникам, щоб людям допомогти оформити відповідні документи. Це саме приблизно стосується і неуспадкованих паїв. Тобто власник паї був відповідний документ, який посвідчував право власності, людина померла, є там чи немає спадкоємця, тут так само можуть бути різновиди, скажімо, ситуації. Але тут важливо те, що людям, які можуть бути спадкоємцями, допомогти оформити ці документи. Якщо спадкоємця немає, то шановні керівники органів місцевого самоврядування, це якби стійка позиція обласної державної адміністрації, що потрібно цю землю переводити в статус комунальний і віддавати сільськогосподарським виробникам, щоб вона оброблялася. Ми дуже багаті, але інколи не можемо своїм багатством скористатися. І колись мій тато казав, що поки кожен квадратний метр землі не буде оброблятися, доти ми добре жити не будемо. Вся земля має оброблятися. За останні там роки ми загосподарювали понад 50 тисяч гектарів землі, яка не оброблялася, тобто пішла в обробітку. А насправді ще роботи є дуже і дуже багато. І друга частина, яка стосується сільськогосподарських виробників, це 5,9 мільярда гривень, які передбачені у державному бюджеті на різні допомоги і підтримки, про які говорив вже Володимир Йосипович, і на насінництво, і на закупівлю техніки з вітчизняного виробництва, і допомога фермерам, і здешевлення кредитів. Тощо я заступник голови обласної державної адміністрації по профілю координую роботу Департаменту агропромислового розвитку, і цього тижня я поставив дуже чітке доручення, щоб вибрати і сформувати вибірки усіх сільськогосподарських виробників, які можуть претендувати на ту чи іншу допомогу. Вибірку тих, які можуть претендувати на закупівлю техніки, вибірку тих, які можуть претендувати на відшкодування відсотків. І навіть якщо це будуть сотні і тисячі сільськогосподарських виробників, з кожним поговорити, з'ясувати, чим допомогти, чим посприяти, щоб люди могли скористатися цією підтримкою. Тому що в 2017 році ми залучили в область 137 мільйонів гривень, а було виділено на державу 6 мільярдів гривень, я вважаю, що це дуже мало ми залучили. Цього року ми собі ставимо більшу планку, але ми повинні дійти до кожного агровиробника, і це теж задача, яка стоїть перед районом і перед керівництвом району, щоб кожному, хто може претендувати на цю підтримку, на цю допомогу, пояснити, роз'яснити, допомогти, щоб людина мала можливість скористатися відповідною державною, і обласною програмою. Прошу. В районній адміністрації створені робочі групи, комісії, які працюють з бізнесом по питанню підвищення мінімальної заробітної плати та оформлення найманих працівників. Як результат, ми бачимо позитивну динаміку по структурі доходів бюджету, хоча у відсотках вона наглядає так, але це є певний рух вперед, і бачимо, що податки без збори збільшились протягом останніх років на 10%. Щодо бюджету, то також позитивна динаміка, яка характеризується додатковими надходженнями, і бачимо, який результат на сьогодні. Дуже важливим і дуже цікавим є співвідношення надходжень податку з доходів фізичних осіб до бюджету району від бюджетної та небюджетної сфери. Врешті переломана тенденція, що до 2016 року основні надходження податку з доходів фізичних осіб були від бюджетної сфери. В результаті того, що сьогодні легалізовується бізнес, значить, збільшується розмір мінімальної заробітної плати,
Тенденція сьогодні така, що переважає відсоток податку доходів фізичних від небюджетної сфери. Важливим елементом є проведення... Тут дуже важливу річ, я хочу сказати. Насправді, вона мені дуже запам'яталася. Ми там на протязі 2-3 тижнів зустрічаємося з, ну, знову ж таки, формуємо план роботи на перспективу і на 19-й наступні роки. І там минулого тижня зустрічалися з машинобудівниками і з промисловцями текстильної галузі легкої промисловості. Мені дуже запам'яталася одна річ. Це сказали підприємці, це не сказала влада, щоб там щось себе похвалити, яка вона успішна. Це бізнесмени. Промисловці вже такі, ну, які бізнесом займаються промисловістю по років 20-30. Певний період часу, там рік назад, була велика істерія. Все пропало, люди їдуть з Львівщини, з України. Тут не буде найманих працівників, тут не буде людей, всі будуть працювати там в Польщі, в Німеччині і так далі. І ми задаємо запитання промисловцям. Як ви відчуваєте, є зараз серйозна міграція плині з кадрів? Вони дуже чітко відповіли. Певна міграція, певна плині з кадрів є, вона залишається, але це точно не те, що було там рік, півтора чи навіть півроку тому назад. Тобто відбувається певна стабілізація. Чому відбувається стабілізація? Тому що зрозуміли, ну, що людям треба платити заробітну плату. Там на 4, на 5, на 6 тисяч гривень, хто працювати не буде, людям потрібно платити заробітну плату. І цю заробітну плату, я так думаю, що почали платити. Але у Львівській області середня заробітна плата за даними статистики залишається на рівні 8200 гривень. Я не вірю, і ви не вірите, напевно, що є така середня заробітна плата у Львівській області. Сьогодні на деяких підприємствах електрогазозварювальники слюсарі отримують по 20, 15, 20, навіть 23, 25 тисяч гривень. Залишається питання, що потрохи, шановні друзі, бізнесмени, ну, треба виходити з тіні. Я все розумію, що сьогодні там важко там задекларувати 15 тисяч гривень, сплатити всі податки і ще там пробувати розвивати, капіталізувати своє виробництво. Але і по 4,173 декларувати, ну це теж не годиться. А сьогодні 60% бізнесу декларує заробітну плату 473. Приїжджаєш на підприємство, там десь в куточку працівника питаєш, скільки, яка заробітна плата? Каже, ну так, 10 на руки приблизно. Можна жити. Офіційно 4,173. Інших варіантів, інших шляхів, ніж легалізовуватися, немає. І ще одне. Там січень-лютий, ми подивилися динаміку по надходженню до обласного і зведеного бюджетів області, плюс 23% приріст податку на доходи фізичних осіб, плюс 26% загалом всі доходи загального фонду. Причому, щоб у бюджеті планували 15, тобто йдемо з випередження. Значить, середня заробітна плата, ну так от воно, 8200. Що це означає? Що створилися нові робочі місця, створилися нові виробництва, і це дає приріст. Але уявіть собі, нас що доявляти? Ми порахували, якщо б всі суб'єкти господарювання Львівщини платили не 15, не 10, не 20, 7 тисяч гривень. Ми щомісячно втрачаємо 55 мільйонів гривень. Місяць школи немає. Тому що школи сьогодні не скоштують там 35, будівництво нової школи 35, 40, 50 мільйонів. І це дуже велика проблема. Тобто, з однієї сторони, ми хочемо і стараємося, і намагаємося, що бізнесмен не мав жодних там проблем. Я далекий від ілюзії, що воно так, ну, всюди є. Але дуже цього хочемо. І з іншої сторони просимо, щоб бізнес, ну, все-таки декларував адекватно ті виплати найманим працівникам, які здійснюються. На різних зустрічах ми завжди наголошуємо про необхідність проведення закупівлі товарів, робіт і послуг через систему ProZorro. Є результат протягом тільки 3 років. Економія коштів від проведення закупівлі системи ProZorro склала 14,7 мільйона гривень. Якщо порівняти, що це є 14 мільйонів для району, а це є 8 школярок, які вкрай необхідні для того, щоб поновлювати парк шкільних автобусів, або одна сучасна амбулаторія загальної практики сімейної медицини, або 7 полів, спортивних полів. Розвиток інфраструктури нашого району виглядає таким чином, що протягом 15-18 років було реалізовано 800 проєктів,
і освоєно 243 мільйони гривень. Це тільки в 2018 році 140 проєктів, не враховуючи районного бюджету. По яких напрямках? Це було в галузі культури 169 таких проєктів, сфера культури 72 і освітня сфера 141. Ну, це різних джерел. І державний, місцевий бюджет, субвенція, державний бюджет та мікропроєкт. Реалізація проєктів за рахунок Державного фонду регіонального розвитку здійснена в таких напрямках. І сьогодні маємо ми дуже гарний проєкт реконструкції корпусів центральної районної лікарні. Просимо, щоб у 2019 році продовжиться реалізація цього проєкту та реалізація проєкту щодо ремонту реконструкції площі Вічі. Субвенція з державного бюджету на соціально-економічний розвиток. Реалізовано 280 проєктів на суму 23 мільйони гривень. От, в 18-му тільки році реалізовано таке 66 проєктів. Мікропроєкти – це кошти обласного бюджету. Динаміка тут позитивна. Протягом 4 років фінансовий ресурс зріс 6 разів на різні проєкти. Бюджет розвитку обласного бюджету – це є 7 проєктів протягом 2 років на суму майже 6 мільйонів гривень. Капітальні видатки бюджету району. По напрямках галузь культури, освітня і охорона здоров'я. Бачимо, що також значні суми коштів були вкладені у ці напрямки. Важливим моментом є запровадження енергозберігаючих заходів у бюджетній сфері. Лише кілька з них. Грушківський психоневрологічний інтернат в рамках обласної програми енергозбереження, реконструкція Золочівської центральної районної лікарні та реконструкція народного дому у селі Червоне. Вони зовсім інші вигляди, економія енергоресурсів значна. Що стосується енергозбереження для населення, то такою програмою скористалися 867 родин, і сума коштів, яка була спрямована на ці цілі, це є більше 21 мільйона гривень. Вуличне освітлення має на даний час 62 населених пункти освітлення. Думаю, що до 2021 року, згідно проєкту перспективного плану розвитку району, всі населені пункти мають бути освітлені. Що стосується коштів, які виділялися, то в основному з 2015 року це були кошти місцевих бюджетів, а далі цей напрямок солідарно розподілявся між іншими бюджетами. Надзвичайно болючою темою завжди стояв ремонт доріг. Я пригадую ті роки, як об'їзна Золочева не була навіть похожа на дорогу, і десь так завжди повторюю, як іноземці питали, яку сторону їхати в Тернополі, які показували яку сторону, кажуть, куди буде їхати, дорога закінчилася. Ну, на сьогоднішній день ми маємо прекрасну дорогу. Тут показано тільки 30 кілометрів суцільна Свердловитона, це приблизно 10% від усіх доріг загального користування, без врахування дороги в Тернополі. Що стосується безпеки життєдіяльності, приємно відзначити, що створено протягом 2 років 2 пожежні команди на території Сасівської бортності сільських рад. Також новий автомобіль переданий для пожежного рятування підрозділу Золочівського району. Також удосконалено місцеву систему централізованого оповіщення шляхом придбання нового обладнання. Важливим моментом для населення є якісне і надання послуг. У минулому році в селі Червоне запрацював оновлений центр надання послуг, сервісний центр надання послуг, який дає послуги з реєстрації, перереєстрації власних засобів, обслуговує 5 районів. Ну і центр надання несумних послуг, який працює у Золочівській адміністрації, дає більше 130 послуг. Соціальний захист. Більше 12 тисяч сімей користуються соціальними державними допомогами та житловими субсидіями. На це використано чимала сума коштів, але приємно відзначити, що працює сьогодні пілотний проєкт.
так звана рука допомоги, і 64 особи з числа малозабезпечених та внутрішньопереміщених осіб вже взяли участь в цьому проєкті. Як наслідок, 39 осіб працевлаштовано, 5 осіб започаткували власну справу і створені додаткові робочі місця. Особлива увага сьогодні приділяється соціальному захисту учасників АТО. За кошти районного бюджету надається матеріальна допомога, проводиться оздоровлення, відпочинок та інші напрямки. Тільки що стосується житла, то протягом цього періоду дві квартири закуплені для інвалідів учасників АТО, 4 квартири для учасників АТО, і ми плануємо у 2019 році придбати житло для сім'ї загиблого учасника АТО, 2 квартири для інвалідів і 5 квартир для учасників АТО за рахунок коштів обласного та місцевого бюджету. І цієї суботи о 12 годині в театрі імені Марії Закровецької ми будемо мати чергову зустріч з учасниками антитерористичної операції «Операція об'єднаних сил», де знову будемо говорити і що будемо говорити ми, а здебільшого будемо слухати хлопців, які проблеми ще не вирішені і що потрібно врегульовувати. Бо я думаю, що врегульовувати і вирішувати ще треба багато. Але справа не в тому, що багато, справа в тому, що ми це будемо робити завжди, тому що ми це маємо обов'язок перейти на рік. Прошу. На превеликий жаль, залишається поодинокі невирішені питання щодо забезпечення учасників бойових дій земельними ділянками, але на даний час вже 814 таких земельних ділянок для ведення особисто селянського господарства надані, 268 для ведення індивідуального садівництва і 236 земельних ділянок під обслуговування та будівництво власного житла. Важливим елементом на даний час у період військових дій на сході України є військово-тактичне виховання. На виконання указу президента між адміністрацією і військовим формуванням, які знаходяться на території Золочева, заключені угоди про співробітництво і проведення спільних заходів. Сьогодні мають можливість учні-старшокласники, молодь відвідати, познайомитися з життям і умовами військовослужбовців, знайомитися з новітньою технікою та побутом. Крім цього, звітний період проводилося багато різних заходів, направлених на вшанування пам'яті новітніх героїв, відкривалися меморіальні таблиці та пам'ятні знаки до сторіччя створення Західноукраїнської Народної Республіки. Важливим напрямком діяльності є підтримка в належному стані освіти. На це знову ж таки потрібні кошти, можливо їх зовсім недостатньо, але більше 20 мільйонів було спрямовано таких коштів в галузі освіти. Крім цього, працюють мікропроекти, яких реалізовано 61 з впровадженням енергозберігаючих заходів у освітній сфері у 6 школах. Плануємо закупити ще автобуси, хоча було вже 3 закуплено школярики, і майже 100%, 99,6% дітей обладнані підвезення. В рамках реалізації державної програми «Нова українська школа» закуплені сучасні меблі і обладнання на суму більше 3 мільйонів гривень. Приємно відзначити, що результати навчання наших дітей – це є найкращий результат в області з результатами зовнішнього оцінювання з англійської мови. Ну і бачимо, як зростає рівень знань по роках за підсумками незалежного оцінювання. Приємно відзначити, що маємо одну дівчинку Оксану Овчук, яка набрала 200 балів по результатах незалежного оцінювання з хімії. У 2000, якщо треба брати увагу, мій хімічний. По тому, що
надаються, здається, незалежне оцінення, відповідно, і зростає кількість наших випускників і те, які поступають в вищі навчальні заклади. У 18-му році таких було 68%. Що планується нам в найближчі роки? Це модернізація мережі закладів освіти, придбання автобусів і реконструкція двох басейнів у опорних школах нашого району. Дошкільні заклади сьогодні дошкільної освіти охоплено трошки більше 70% наших дітей. Плануємо, що нам під силу до 2021 року купити 100% дітей дошкільною освітою. Зрозуміло, багато ще для цього потрібно зробити. Для цікавого дозвілля дітей у районі встановлено 87 майданчиків дитячих, а також організовано ряд заходів відпочинку дітей. Усього оздоровилось протягом тільки 18-го року 1104 дитини, в тому числі 1093 дитини з пільгових категорій. Великою надією є на те, що ми врешті-решт почнемо реконструкцію нашого позаміського відпочинкового закладу «Соки». Ми вже кілька років намагаємося з різних джерел почати реконструкцію, оскільки місце прекрасне. Єдине, що в незадовільному стані сьогодні знаходяться ті приміщення, в яких знаходяться діти. Особлива увага приділяється дітям, які цього потребують, і де особливими потребами. Створено інклюзивно-ресурсний центр Случівської районної ради, де надаються послуги психолого-педагогічні, комісійно-розвиткові. Ну і також розширюється мережа інклюзивних класів. Сьогодні знаходиться 12. Створено інклюзивну групу в дошкільному закладі Єлиховича. Одна дитина там знаходиться. Також ми маємо сьогодні центр реабілітації та інвалідів у селі Білинкарні, які також займаються адаптацією дітей до сьогоднішніх умов. А також маємо відзначити, що ці наші діточки є ще й спортсменами. Вони займають призові місця і не тільки у нашій області, а й за межами, і за кордоном. Підтримка дітей з особливими потребами, також підтримкою дітей також займається благодійний фонд «Милосердний самарянин», де дітей навчають малюнкам, де діти мають можливість займатися у свічковій майстерні. Ну і на 19-й рік планується продовження, вже початі роботи по створенні так званої педагогічної ферми для проживання відпочинку таких діточок у селі Підвір'я. Соціальний захист дітей. Ми маємо, на жаль, 48 дітей, сиріт та дітей позбавлених батьківського опікування, але приємно те, що 9 дітей сиріт усиновлено, 21 дитина влаштована під опіку, поки багато дітей влаштовано в сімейній формі виховання. У 19-му році буде відкритий новий дитячий будинок сімейного типу у місті Золочі, по вулиці Львівській, де сімейний затишок знайде ще кілька дітей такого напрямку. Для дітей-сиріт протягом 17-18 років було придбано три житлові будинки. Це для дітей-сиріт, дітей позбавлених батьківського піклування. На 19-й рік ми маємо ще для однієї родинної групи забезпечити житлом чотирьох таких дітей. Я думаю, що кошти вже частково закладені, це ми виконуємо. Важливим елементом є... Я би хотів зупинитися на цьому. Це насправді дуже важлива річ, яка була започаткована у 2018 році. І цією реформою, цією справою по створенню інклюзивно-ресурсних центрів і справою по деінституалізації, яке розумне слово придумали, цим якби опікується дружина президента України. Коли президент України був 23 лютого у Львівській області, у Львові, на Раді регіонального розвитку, то він сказав,
каже, я з цими інклюзивно-ресурсними центрами лягаю, я з цими інклюзивно-ресурсними центрами стою. Я скажу, що я з дитячим будинком сімейного типу в Золочі лягаю і стою. І ну, я його, Данило Йосипович, 2019 рік, це не сказав, 2019 рік, там підряднику поставили дуже чіткі задачі, я сподіваюся, що на цьому тижні буде підключено світло до будинку, і там роботи мають бути виконані, ну, від сили 2 місяці. І дані доручення керівнику служби у справах дітей обласної державної адміністрації щодо пошуку можливостей умеблювання будинку і заселення туди сім'ї. А насправді, окрім дитячих будинків сімейного типу, цього року ми ще маємо добудувати новарі в Постомотівському районі в Радехові, в Радехівському районі, чи Радехівській тепер вже об'єднаній територіальній громаді, і груповий будинок в селі Бірки Ялтинського району. Але крім того, у 2018 році, думаю, що зробили такий величезний ремонт, закупивши, щоб не зраджує пам'ять, понад 60 квартир для дітей сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. Ще в нас на обліку є 175 таких дітей, причому 28 із них, ті, які мають вже 22 роки, і цей рік є останній, коли можна їм придбати це житло, бо програма так і обласна, і державна діюча, після 23 вже житло не придбувається. І дійсно по обласній програмі тільки якщо брати кошти обласного бюджету, то ми вже передбачили для 21 квартири. З урахуванням коштів співфінансування місцевих бюджетів це буде 32 квартири чи будинки, ну, 32 об'єкта житла. І по державній програмі, я думаю, що ще закупимо порядка 40. Тобто ну, ми так рухаємося, щоб насправді ті дітки, які, може, не мали такого щастя, чи не мають такого щастя, хоча б якось відчули опіку зі сторони влади, зі сторони держави. Ну і створення інклюзивно-ресурсних центрів і відхід від цієї радянської системи, коли дітей з особливими потребами, особливих дітей, десь там відправляли в інтернати, щоб подальше від суспільства, ну бо в радянському суспільстві мало бути все ідеально. І зараз і продовження роботи по створенню нових прийомних сімей і патронатних сімей, тобто постійно змінюються напрямки і формати, збільшуються напрямки і формати роботи з дітьми, і особливими ті, які мають, які не мають, перепрошую, батьків. Ну, це дуже і дуже і дуже і дуже важливо. Я сказав, одна розумна людина, що важливо не тільки, щоб діти чи люди з особливими потребами адаптувалися в суспільстві. Важливо, щоб суспільство було готове адаптуватися до таких людей, до таких дітей. І це дуже велика робота, це дуже велика відповідальність, і це ще один критерій, індикатор нашої європейськості. Ну, тому що як в всій Європі люди з особливими потребами мають доступ до будь-яких приміщень, до будь-яких будівель. В всій Європі вони себе почувають повноправними, повноцінними членами суспільства, і так воно повинно бути, і так воно точно буде в Україні. Ось всі заходи, пов'язані з інклюзією, і з там, закупівлями різноманітних засобів, все це на спрямовано ці речі. Це надзвичайно і дуже важливо. Прошу. Для розвитку фізичної культури і спорту в Лозівському районі, де і спортивних майданчиків з твердим покриттям, і 10 майданчиків з тренажерним обладнанням вже встановлено і планується у 2019 році продовжити ці роботи. Це має бути футбольні полості «Спутин», де спортивні майданчики з тренажерним обладнанням та майданчик з надним покриттям. У Золочі ми плануємо, що мав такий майданчик, який сиділи з Гояни, де громада активно того підключилася, вже розробила проєктно-кошторисну документацію і навіть мають кошти на співфінансування. Направду маємо чим гордитися по спортивному напрямку, бо тільки деякі моменти тут ми хотіли показати. Це є карате Київ Кошенкарі, чемпіон України Купин Юрій, чемпіон України Павло Пісто. Маємо від спортивного радіопеленгації чемпіона світу. Це є воєвода Богдан. Також баскетбольний клуб Золочів, дитяча юнацька спортивна школа мають ряд досяг.
Охорона здоров'я для покращення якості медичних послуг протягом цього періоду часу на різну виду ремонту, реконструкцію було спрямовано майже 14,5 мільйонів гривень для належного надання рівня медичної допомоги, закуплено обладнання, санітарний автомобіль і згідно проєкту Світового банку з онкопревенції отримано сучасний УЗД-апарат. Також сьогодні успішно працює урядова програма, це є програма європейського рівня, вона реалізовується у всіх активних країнах світу, доступні ліки і чималі кошти також на цю програму спрямовуються і використовуються. Єдине, що би хотів попросити сьогодні всіх, у нас ситуація з підписанням декларацій з лікарями не на належному рівні. Я би просив всіх долучитися довести до рівня знайомих, родичів про те, що це є дуже важливо, оскільки ми не доотримуємо кошти з Національної служби здоров'я. Зусиллями і керівництва Центральної районної лікарні, органів владних структур зуміли зберегти приміщення Білокам'янської районної лікарні, де сьогодні працює відділення Львівської обласної лікарні одного лікування, де проводиться реабілітаційна допомога. Також, які в нас плани, це є продовження реконструкції корпусів Центральної районної лікарні і капітальні ремонти різних відділень, а також амбулаторій у районі. Для культурного розвитку району зміцнення матеріальної бази закладів культури, ефективного використання енергоресурсів було спрямовано більше 19 мільйонів гривень, а також проведено капітальні ремонти у 50 народних домах та двох музичних школах і 26 бібліотеках. В напрямку культури дуже приємно відзначити, що сьогодні приватні культурні центри відкриваються на території Случівського району. Приватний пізнавально-культурний проєкт Антонія Недільського. Сьогодні я вважаю, що ця унікальна краєзнавча бібліотека, яка знаходиться в селі Скнирів Долучівського району, є направду однією, а можливо і тільки однією у Західному регіоні, де до комплексу якого входить читання, літні-зимові конференц-зали, музеї, виставки і багато-багато іншого. І ця робота сьогодні продовжує в цьому напрямку. Творчі досягнення 2018 року наша музична школа. Це є дипломати міжнародного конкурсу «Семена Чвири», міжнародний конкурс «Денис Сукмановський», диплом всеукраїнського конкурсу «Гурдик Марка» та багато-багато інших досягнень. От що з наших маленьких музикантів, як наслідок, виростають потужні люди, які прославляють не тільки Долучівщину, не тільки Львівщину, а й далеко за межами нашої України прославляють нашу державу. Було багато подій в галузі культури, це і започатковані частини наші, книжкові форуми та різні заходи. Також делегація з Долучівщини брала участь у заходах у Республіці Польща. Це і було відзначення 204-ї річниці дня народження отця Михайла Робецького. Це і участь у свободних заходах в селі Павлокома, участь у святі національної пам'яті в місті Перемишлі та заходи шанування пам'яті загиблих українців у селі Сягри. Я тут хотів би відмітити, що вперше за всю історію незалежної України ми мали можливість віддати шану нашим українцям разом з президентом України, з керівником
зовнішньополітичного відомства, які також вперше, я ще раз хотів назвати за всю історію України, були в тих місцях Республіки Польща. Які перспективи на 2019-2021 роки? Це перш за все сприятливе бізнес-середовище, це спрощення трудової міграції, яке сьогодні говорилося Романом Степановичем, це модернізація інфраструктури, завершення того, що ми ще не розпочали децентралізації, дитячі садочки. Я, користуючись нагодою, завершуючи свій коротенький виступ, хотів би сьогодні подякувати в лиці Романа Степановича, керівництва обласної державної адміністрації, структурним підрозділам обласної державної адміністрації, депутатам обласної ради, працівникам та структурних підрозділів райдержадміністрації, районної ради депутатському корпусу, керівникам військових формувань, особливо подяка нашому духовенству, бізнесовим структурам, які працюють над наповненням бюджету нашого, які створюють робочі місця. Можливо, когось забув, я хотів подякувати всім, хто підтримав, і це все, що сьогодні презентувалося, це є наша спільна справа. Хотів подякувати всім, хто підтримав, і всім, хто мав іншу думку. Дякую за увагу. Дякую, Володимир. Прямо як народному артисту. Дякую, Володимир, що всім подякували, але це вас не вбереже від запитань. Давайте переходимо до обговорення, до запитань. Прошу. Ні, так справа не піде. Не будете ви задавати запитання, буду я задавати. Прошу. У нас складуються домедичні заклади ремізівські червоні. По розмірах одинакові, але там коштує 11 мільйонів ремізівця всі. У чому причина? Прошу. Це амбулаторії? Так. Да. Та дуже просто, треба подивитися в проєкт, чи закладене обладнання, чи не закладене. Друга справа мережі. Які мережі підводяться туди, які туди. Третя справа благоустрій. Але вся ця справа буде відстоюватися і обґрунтовуватися Міністерство регіонального розвитку і будівництва. Тому що Міністерство регіонального розвитку наполягає, що кошторисна вартість квадратного метра будівлі, але без мереж і без обладнання має коштувати 28 тисяч. У нас є амбулаторії, які коштують там 27-28, і які виходять за межі 28 тисяч. Тому будемо це Міністерство регіонального розвитку пояснювати. Тому тут такої, знаєте, відповіді немає, бо кожен проєкт формувався по-різному. Є проєкти на будівництво амбулаторії загальної практики сімейної медицини, які не передбачають взагалі підключення до зовнішніх мереж. Ні до світла, ні до газу, ні до чого. Підрядники задають запитання, за що ми це будемо підключати. Ну, ми їм пояснюємо, що трошки менше зародить. Є амбулаторії, які не передбачають закупівлю обладнання для самої амбулаторії. Є амбулаторії з житлом, які не передбачають закупівлю меблів для житла. Тобто, є там, скажімо, багато питань, але я коли сюди їхав, то ми ще 14.30 голова обласної державної адміністрації збирав на нараду по будівництву амбулаторії загальної практики сімейної медицини, реалізації ініціативи президента. І в нас на Львівській області має бути будівництво 43 амбулаторій, по 41 об'єкту вже є проведені державні закупівлі, тобто укладені угоди. По 32 об'єктах розпочалися роботи, по інших ще ведуться підготовчі там земельні, трасування території і так далі. Я думаю, що третій квартал 2019 року – це крайній термін, коли всі амбулаторії будуть введені в експлуатацію. І всі ті, які голосно кричать «зрада» і все в державі пропало, побачать трошки іншу якість сільської медицини, але це тільки початок. Тому що є зекономлені кошти, за які ми будемо закупляти обладнання в інші амбулаторії,
є додаткові кошти, які надходять там на закупівлю автомобілів. До речі, 28 числа ми плануємо передати для амбулаторій закуплення автомобілів, тому що крім 43 амбулаторій, ми вже закупили 43 автомобілі. Потихеньку рухаємося. Але повірте мені, що копійки там ніхто не вкраде. Ми коли проводили нараду з підрядниками, то я всім сказав, що друзі, це є ініціатива президента України. І як вона розпочалася, так достатньо жорстко, так вона й буде закінчуватися виїздом контролюючих органів, управління захисту економіки. Якщо хтось десь там не дораховується куба, щільнячі чи квадратного метру бруківки, ну то винести з хати все, що заробили, і того мало буде. Тому під контролем. Прошу. Питання певне до вас, а не до Володимира Йосиповича. Де на рахунок, ви кажете, дороги, вивозиться, є пшениця, все. Є таке село Залісся, є Залісся, Залісся. В прошлому році ті паї, котрі люди літали, з тих земель зняли 75 гектарів. Там були 40-тонні машини, мав. Було 12 комбайнів, а дороги немає. 2 кілометри нема дороги. Володимир Юсович правильно каже, що не всі ходять шкільні автобуси. Чому? Оті 4% якраз залізти діти 18 чоловік, ходить по грязі в Ясенівці. Розумієте? І я писав скільки запитів. І Дубневич там, і Володимир Йосипович підписував скласти комісію, приїхати. На 18 рік склали комісію, виділили 100 кубів, я перепрошую, так, 100 кубів щебня. Так його ніхто не висипав. В цьому році вже є такий у вас Лев Юліан Степанович, куратор Золочівського району. Дає команду Роману Михайловичу навести порядок. Заганяє трактор. І по газовій трубі роблять що? Лінюку. Щоб туди з дороги текла вода. Вона щось є, подивіться. Пошліть туди людину. Який керівник такий? Хто його поставив? Взагалі. Я щось не ідентифікую ні Лева Юліановича, ні Романа Михайловича. Це... Значить, Лев Юліанович Степанович, то власне направлений з обласної адміністрації, який відповідає за Золочівський район, за дорогу. Я Степанович. Хто? Це Степанович? Юліан Степанович. Юліан Степанович. Прізвище Юліана Степановича? Лев. Прізвище Лев. Лев прізвище. Я не знаю такого працівника обласної державної адміністрації. 433 кабінет у вас там є. А це Роман Михайлович, котрий виконував його роботи разом з інженером Віктором Івановичем. То вони ще хуже зробили, чим було, розумієте? Ще хуже. І по газовій трубі зробили мені. А нам питання таке. Хочу попросити його спочатку. По питанню Залісся. Всі розуміємо, що багато говорилося, багато питань піднімалося, але руху не було. На сьогоднішній день, тобто з 1 січня 2019 року, дороги Золочівського району вже не обслуговує райавтодор, який мав один грейдер, і по першій хвилі мобілізації він був вилучений для потреб оборони. І фактично або і робити не було чим. Так, сьогодні фірма «Дрогбуд» контролює ці процеси. Ми вже відчули навіть по розгортанні снігу. На даний час проведені заходи для того, щоб зменшилася волога і далі будуть продовжуватися роботи. Там зроблені певні заходи для того, щоб був відтік цих робот. Крім цього, ви знаєте прекрасно, що сесії районної ради були спрямовані кошти, і сільська рада до того буде долучатися про виготовлення проєктно-кошторисної документації, бо направді там рельєф дуже цікавий, там неможливо ні школярика, ні рейсу, автобуса туди відправляти, ну, ніхто дозволу не дасть. Надзвичайно круті підйоми і так далі. Тобто ці роботи розпочалися. Ви відчуєте результат, коли стане трошки інша погода, коли трошки зійде волога, і ці роботи будуть направлені. А яка це друга, яка протяжність?
А це чорна чи біла? Ні, це державна дорога. Ні, ну я розумію, гравійна чи чесна? Гравійна. Гравійна. Гравійна, там гравія нічого не сталося. Земля. А що там треба робити? Там треба переводити в чорну чи укріпити гравій? Я нормально розумію, що ця дорога 44-го року не роблена. І паспорт на неї, паспорта на дорогу немає. От паспорт, де написано, дороги немає. Немає. Абсолютно погоджуюся, давно вона не була роблена, тепер тільки початок. А колись була жіночка, голова селищної ради, вона на свій страх і риск її зробила за свої кошти селищної ради. І все. І більше туди ніхто нічого не робив. Але дорога йде під номером державного. Ну це нормальне, це правильне питання. У вас там якісь матеріали, я бачу, є? Є. Ви мені зможете їх дати після зустрічі? І Володимир Йосипович, приступайте, дасть погода, можливість, приступайте тими силами, які маємо, маєте, а ми подивимося, що там додатково треба зробити. Це дуже правильне питання. Знаєте, ми за 4 роки, ні, так от, з 91 по 2014, скільки кілометрів доріг було відремонтовано в Львівській області? Без припущення в когось є? Дуже багато, особливо на Луцьку. 600. 660, якщо не помиляється. З 2014 по 2019, 18, перепрошую. Скільки, як думаєте? 1700. Глибоко помиляється, 1700. То це за 4 роки в 2 рази більше, ніж за попередні 20. Так, але питання в чому стоїть? От я вчора, коли я подивився, там шановний пан, вчора ми не познайомилися з Глинян, так? Чи може я помиляю? Ну я точно вас в Глинянах бачив. Я себе відчуваю циркою, бо я в Глинянах, ви є, я в Золочі, ви є. І вчора ми в Глинянах мали таку дуже непросту розмову, і там говорили про все, що зроблено, що там вдалося досягнути, а люди кажуть, слухай, що ви нам розповідаєте про район, ви нам розкажіть про Глиняни. Так само і тут, що ви нам розповідаєте про Львівську область, ви нам розкажіть про Золочівський район. Я погоджуюся з тим, що кожна, що люди почнуть відчувати і скажуть, а може і не скажуть. Ні, напевно, що не скажуть. Що от зроблено, коли біля хати буде дорога. А чому кажуть, що не скажуть, бо я це вчора в Глинянах казав про своє рідне село. Що не було дороги там. А? Ні, я кажу, я в Глинянах казав про своє рідне село. А я поки що ще живу в селі. Не було з 91-го року дороги, зробили дорогу вже таку, що там вже краще не може бути. І як не було дороги, ні, влада не робила, так зробили дорогу, ні, влада не робить. Так, то воно, ну, завжди якась критика буде. Але дорогу треба зробити, то повністю з вами погоджуюся. Починайте робити, а ми доєднаємося. Ще запитання. Поки ви збираєтеся запитати, ні, я прошу. Кажіть, будь ласка. Пишемо і повідомляємо, що його вже, як кажуть, 54 роки він відслужив, треба його не відпрацювати, він не працював з сміттєзвалища. Так само біля сміттєзвалища проходить газопровод високого тиску, охранна зона 250 метрів. Чому кажу проблема? Бо ми писали «Укргаз» і всі екологічні станції. На початку 2019 році буде рекультивація, а на даний час нічого немає. Сортування стоїть, вона, можна сказати, нічого толку не працює. Кульки як літали, так і літають. Можна подивитися, от знімки є, зайдете в інтернет, то і так виглядають зозулі, луг, пасовища. То як на Новий рік прикрашено всі ліси, прикрашено тими кульочками.
Якби було б сортування, кульочків би не було. Нічого не пересипається. Охранної зони 250 метрів від труби не робляться. Як приїхала машина з міста, присипали, так, як жінка зв'язала кульки, так воно там і лишилось. Ми вже скільки звертались і до районної, і обласної, і навіть в Київ звертались, щоб поставити на рекультивацію. Ну, на даний час навіть документація не робиться. Проєктна документація на рекультивацію того смітника. Так само я от звертаюся до обласної ради, прошу, і мешканці наших сіл, сільради просять, щоб зробили документацію, проєктну документацію на рекультивацію. Сміттєзвалище вже відпрацювало більше 50 років. Головне, що наша сільрада не давала погодження на передачу 8 гектарів місту. Не давала погодження вивозити з других районів. Ніяких погоджених документів нас не питали. То є все, як кажуть, загарбництво. До нас віднеслися. Друге питання. То є у нас котельня. Ми маємо велика котельня з радянських час. Хочемо спортзал, щоб був. Так само, щоб діти займались, і з Овочева приїжджали, як у нас приїжджали спеціалісти з біатлону з Тернополя, казали, у вас може бути гарна база. Чому? Є гори, так само, які підходять під той рівень. Є стрельбище, яке зараз хімічне стрельбище, правда, але то можна робити. Ну, то в нас країна воююча, розумієте, ми маємо війну, треба готувати спеціалістів потім, щоб ворога захищати свою країну. І тому ми просимо, теж як цей рік є рік спортзалів, державна програма, і просимо, щоб ту програму внесли нас, щоб зробили теж проєктну документацію, щоб зробити спортзал. У Чернігівській області так показували, спортивні зроблені. Спортзал прекрасно. Ну, наразі в мене все. Я думаю, що обласна адміністрація до нас приступить. Дякую. Що стосується сміттєзвалища, є розроблена стратегія поводження з твердими побутовими відходами на території Львівської області, якою передбачено, що ми маємо все це звести до 7 сміттєзвалищ, які мали би мати всі документи і мали би приймати тверді побутові відходи. Всі інші повинні бути рекультивовані. А несанкціоновані сміттєзвалища, які ще в Львівській області 42, по-моєму, то вони повинні бути знівельовані, їх не повинно бути. Але це все є поетапний процес. Ми минулого року розпочали рекультивацію сміттєзвалища в Турківському районі. Ми маємо провести рекультивацію в Сколівському районі, в Славській громаді. Є проєкт по реконструкції, рекультивації в Трогобицькому районі, в Борині. І так потихеньку перейдемо всі сміттєзвалища і рекультивуємо. Але щоб ви розуміли, порядок цифр там просто космічний. Порядок цифр там просто космічний. І якщо стоїть питання рекультивація сміттєзвалища за 50 мільйонів, чи будівництво школи за 50 мільйонів, ну тут дуже сильно тягнеться в сторону школи. Правильно воно чи неправильно, не знаю, мені видається, що правильно. Але ну, на порядку денному. Пообіцяти, що ми це завтра зробимо, в 2019 році зробимо, не буду я цього обіцяти, бо це буде неправда. Неправду я говорити не хочу. Але те, що це включено в відповідну стратегію, це буде робити, це факт. Що стосується котельні і переорієнтації її в спортзал, ну правильна постановка задачі. Вважаю, що якщо є для цього технічні можливості, то треба робити. В Чернігівську область їхати не треба. Ми на території Львівської області збудували більше 100 подвійних полів зі штучним покриттям. Кожного року по 28. По одному в районі і 8 в містах обласного значення. Ще 4 з наливним покриттям. В тому числі цього року і буде теж, я не пам'ятаю, які там об'єкти, але буде в Золочівському районі також. Крім цього, кожного року по 60 тренажерних майданчиків. Так, рухаємося вперед. Що потрібно робити в вашій котельні, в нашій, перепрошую, котельні, бо я вчора давав зауваження, так, в Линянах, коли казали, ваша лікарня, то я казав, не ваша, а наша лікарня. То що потрібно робити
але як мінімум треба розробити проект. І в цьому всьому процесі давайте будемо, якби, знаєте, є принцип солідарності. Обласна державна адміністрація може зробити все. Але є громада села, є сільська рада, ви якби хоч пас дайте. Зробіть проєктно-кошторисну документацію, напишіть мікропроєкт і кажіть, пане заступник голови чи пане голову райдержадміністрації, оце ми зробили, оце ми могли зробити, і ми це зробили. А тепер ваша задача тягнути це далі. Я на цьому тижні приїхав в село Солонсько Дрогобицького району за Меденичами. Теж була така достатньо непроста розмова, яка закінчилася дуже, дуже добре і дуже якісно. І теж були то не зроблено, то не зроблено, то ще треба зробити, то ще треба зробити. Кажу, а конкретно? А от конкретно треба дошкільний навчальний заклад, треба там на школі поміняти дах. Я говорю, добре. От я вам обіцяю, завтра ми почнемо на школі будувати це, міняти дах. У людей були дуже великі круглі очі. Так як тобі може бути, що завтра дах почнуть міняти? Я дотримався свого слова. Ну, буквально не почали, тому що, щоб завести балки і металопрофіль, і крокові лати, то потрібно заміри зробити. На другий день виїхали майстри і почали там це все робити. Я думаю, що наступний тиждень ми зайдемо і там будемо це міняти і робити. Але чую це люди, кажу, я покажу, що це не проблема. Було б тільки бажання. І контейнер зробити, переробити спортзал не проблема. Тільки не завжди шлях до вирішення справи лежить в тому, щоб вийти на трибуну і про це сказати. Задекларували правильно, тепер хоча б пас, дайте якусь документацію, зробіть. Жодних проблем я там не бачу. Прошу. Ну, ви так задав почали говорити, я тут хочу теж, ну, не знаю, чи то питання, чи просьба. У нас був спортивний зал, і внаслідок сильного вітру зірвали так. Склали кошторис 700 тисяч. Як вирішити це питання, не знаю. Бо нема грошей. Ну то як? Ну то треба, я думаю, що про це скаже в тому числі голова районної ради Олег Орестович. Але все дуже просто так робити, тому що зробити. А тим більше, я отак так сиджу, дивлюся, це напевно там боксерська бригада зібралася, так? Ну, як майстер спорту від станції, я думаю, що... Нагадайте, хто тренує в Золочі? Я, Брагін Семен. Прошу? Брагін Семен. Брагін Семен. Не зустрічалися. Не знаю, чи на щастя, чи на жаль, але не зустрічалися. Ну, тут вже як боксер поможе, то що там вже далі? Зробимо. Подивимося, що може, які можливості районного бюджету. То треба зробити так, щоб думати. Кажіть ще. Це таке питання. Тут багато спортивних майданчиків у нас по Золочі, мешкані Золочі. І вони теж розвалені. Вони зроблені років 5 тому, 7 років тому. Для них там і грав футбол, там, займався. Але вони зараз не відповідають для того, щоб на них можна було проводити якісь дії спортивні, тим більше розвиток людей, доростих, я не знаю. Хотів спитати, хто за це відповідає і взагалі, як воно може, питання зробитися так, щоб яка скільки, яка робить кошторис, робить цей майданчик, відкриває його емоційно, радісно, всі плескають в долоні, а через 5 років він занепадає, його не пробувати робити. Немає ресурсів, немає ні кому до того діла, не може зробити, чому так відбувається. Це дуже часто, як є. Те, що я бачу, що в нас довше. Далеко теж про районі сказати. То, що я бачу, на сході особисто я. Самі знаєш. Чи спитати, чи взагалі те питання, хто зможе взяти під контроль, вирішити його і не тільки збудувати новий майданчик, може треба відновити той старий майданчик, на якому 5 років грали футбол, чи там займалися такою атлетикою, чи ще чимось, там це важка атлетика. Дуже цікаве питання. Дуже правильне питання. А відповідь на нього теж дуже проста. Треба навчитися господарювати. Приклад мого рідного села. Відкрили футбольне поле зі штучним покриттям. Підійшов до сільського голови. Кажу, от, друже, він сільський голову. Що я міг зробити? Я зробив. Маєте футбольне поле. Зараз.
вибирайте, хто буде балансоутримувачем. Комунальне підприємство є в селі? Є. Буде балансоутримувачем. Формуйте програму, як це футбольне поле має діяти. Там футбольна команда безкоштовно, там школа безкоштовно, ще там хтось безкоштовно. Є група здоров'я, собі старші хлопці хочуть поганяти м'яча. Запитайте в тих старших хлопців, це мешканці села, чи не готові вони там, я не знаю, там суму визначити, для того, щоб це футбольне поле можна було утримувати, для чого? Для того, щоб воно функціонувало. На такі футбольні поля завжди є гарантія. Гарантія на футбольне поле зі штучним покриттям трав'яним – це 10 років. Але, шановні, збудувати, утримати, забезпечити – це знову ж таки розподіл влади. Є не тільки обласна державна адміністрація, не тільки районна державна адміністрація, є, очевидно, органи місцевого самоврядування. Вистачає фінансового ресурсу для того, щоб це зробити? Окей. Не вистачає, тоді шукаємо разом цей фінансовий ресурс та й вирішуємо. Зрозуміло, але таке ще одне запитання. Навіщо тоді робити 10 майданчиків, як можна обслуговувати 3 в відмінному стані з освітленням, з роздівалкою, з туалетом? Навіщо тоді робити 10? Якщо не використовується, вони повно... Озвучте мені населений пункт, за яким ви опікуєте, обіцяю, там не буде більше. Жартую, ви кажете, для чого? Ну ми будуємо там, де немає спортивних задач. Я перепрошую ще раз, зараз вибори відбуваються. Ну і ті вибори ніхто не буде нічого робити. Будуть ну, вибори, там, може, якісь депутатські вибори в Верховну Раду, чи в обласну, чи в району. Я даю 1000%, що ще 3-4 майданчики появляться для того, щоб ну, загітувати людей для, як я казав, для просування своєї кандидатури. Також мене ще дуже цікавить одне питання, в мене декілька, я би хотів задати вам, так як керівнику нашої області. Тут відбулася у нас така подія цього літа. Біля Маркіяна, біля площі Маркіяна Шашкевича є незаконно споруджена споруда, басейн чи що там, я не знаю, що хотіли робити. Я не володію достовірною інформацією, так як я є простий мешканець міста Золочева, але так як зауважив в новинах, які випустили в той момент, коли то все відбувалося, ті події з вибухами, люди там били стіни, були неправомірні дії відповідно від людини, яка забудувала. Потім ті люди, які там щось хотіли зруйнувати, я так і не зрозумів, так як мешканець міста Золочева, який кінцевий результат, які події, чи хтось приніс покарання, чи взагалі вирішила ця подія. Мене дуже цікавить. Я радий повинен бачити площу в місті Золочів, щоб вона була дуже гарна, щоб мої діти ходили, я туди сміявся, спілкувався з друзями, проводив там дуже приємно свій час, вихідний день. Але так як я розумію, ця подія відбулася якийсь конфлікт певних інтересів. Він залишився в місті Золочки, але в мене залишилася осада всередині в мене залишилася осада, чому не відбулося якихось конкретних дій по тому питанню. Так як ви очільник області, я думаю, що це питання. Чекайте. Бо я ще залу не вийду, я буду в центрі зайнятися. Я хотів запитати вас, так як людину, яка би мала знати про цієї ситуації. Я просто як мешканець міста Золочева хотів би запитати, бо було тоді звернена увага, що це все для мешканців міста Золочева. Я є і мешканець міста Золочева, я хотів почути, як воно що відбувається, чи то вже припинилося, чи як вирішили цю подію. Мені дуже цікаво. Я би теж насправді хотів почути, як воно все. Як воно все відбувається, але мені так здається, я теж спостерігав за цими всіма подіями там. Я ще прошу, вибачте, що переживаю. Мене здається, ви знаєте ще те, що мер міста Львова був присутній на цій процедурі і деякі депутати Верховної Ради. Я не можу зрозуміти, якщо така резонансна подія відбулася в місті Золочі, чому вона ніде не зафіксована органами правоохоронними, напевно. Ну, я, може, не знаю. І, напевно, якимись судовими рішеннями. Бо я даю 1000%, що це відбулося. Просто ніхто нічого не знає. Мені цікаво. Як вам сказати так, щоб по-серйозному? Так, як по-слову. Так, як боксер. До боксера. Як спортсмен, то спортсмена то в іншому місці. Я дивіться, я не вникав.
я не вникав цю ситуацію. Хоча ми сьогодні, коли я приїхав, то з Володимиром Йосиповичем про це говорили. Він мене ввів в курс справи. Я так розумію, що там є певний конфлікт когось з кимось. Так? Я не знаю, я просто питаю. Може, дійсно не знаєте, може кажете, що не знаєте. Але воно насправді не має значення ні в першому, ні в другому випадку. Хто щось збудував на якійсь території? Є інша сторона, яка каже, що там це збудовано неправильно, не згідно там містобудівних документів і так далі. Є орган місцевого самоврядування. Напевно, який би мав ініціювати там відповідні звернення, я так розумію, що вони зрештою і були ці звернення. Стосовно того, як там розроблявся проєкт землеустрою, стосовно того, як там розроблявся робочий проєкт, як надавалися дозволи. І є ціла якби, ну, система дій, яка би мала це забезпечити. І тут ситуація в діях правоохоронних органів, мені так видається. Я точно не буду біля цього об'єкту голодувати, стояти з молотом і так далі. І нікому би цього не радив робити. Це просто ну, в межах правового поля потрібно врегулювати. Якщо там не дотримані якісь певні норми і є вихід за певні межі забудови і так далі, ну то є органи архітектурно-будівельної інспекції, які б мали винести припис і це знести. Якщо будівництво відбувається законно, ну, то воно має відбуватися законно. Знаєте, ми не повинні пересмикувати повноважень один одного. Я ніколи не хочу втручатися і не особливо хочу втручатися в діяльність органу місцевого самоврядування. Тим більше в такі відносини, де крайнього не знайдеш. І ще маєш таке питання. Якщо хтось хоче, то задає. Ні, так кажіть. Ще таке питання по відношенню до тої сільської ради Ялиховичської. Просто тут теж така ситуація, я так розумію, що не тільки в тому проблема, що рекультивація. Виходить, що на це сміттєзвалище привозять сміття не з Лучівського району. Я так розумію, ця ситуація, напевно, вам теж відома. І що відбувається для того, щоб заборонити цей вивіз сміття? От так. Та воно, по-моєму, заборонено, і мені невідомо, щоб там хтось щось залишилося. Ну, є хто є балансоотримувачем сміттєзвалища? Є ж, напевно. Так, баланс. Мені, наприклад, невідомо, що там з інших районів. Може, так і є, я не знаю. Але це знову ж таки питання до нашої господарки. Я не буду стояти на сміттєзвалищі і відсортовувати машини. Є компанія, яка отримує це на балансі, є компанія, яка там забезпечує і отримує за це певні кошти і по захороненню, і по інших платежах. Ну, напевно, то вона і повинна дивитися за тим, що заїжджає на сміттєзвалище. Так воно повинно бути. Я думаю, що такі органи, ну ви ж зараз сидите не самі, тут є представники від Золочівського району, я думаю, вони зобов'язані, якщо є така подія, її вирішувати. Я так думаю, бо є громада міста Золочева, так і громада міста Золочева, я теж розумію, вона взагалі не цікавиться, чи може їй не цікаво, а може так робити, щоб їй не було цікаво, події, які відбуваються коло нас. Це ж екологічно теж проблема для міста. Ми ж близько знаходимося біля цього звалища. Якщо є якась проблема, то ця проблема стосується всіх мешканців, які тут знаходяться. Вони не подалі цього звалища. Я думаю, це дуже важлива проблема. Ви сказали, що таке слова вирішити проблему з сміттєзвалищем чи школою. Я думаю, що в школу йдуть діти, які народжуються в якомусь певному населеному пункті. Якщо там буде проблема екологічна, то в школу не піде. Теоретично так. І того по черзі даю відповіді на всі ваші три запитання. Перше питання стосовно там ремонту майданчиків, які були проведені в минулі роки. Не бачу тут жодної проблеми. Просто треба формувати пріоритети. Ось цей майданчик нам треба відновити. Він знаходиться в місті Золочі. Місто Золочі на це може спрямувати 100 тисяч гривень. Більше не може. Скільки це коштує? Коштує півмільйона. Звертаємося в район. Можете допомогти? Може. Скільки? Ще 50 тисяч гривень. Скільки залишається? 350 тисяч гривень. Пишемо мікропроект, перемагаємо, отримуємо кошти, ремонтуємо майданчик. Знаємо, що ми це зробили. На другий рік робимо те. Не бачу проблем. Взагалі ні. Стосовно того, чи не будувати? Будувати. Будувати. Тому що там, де збудували футбольні поля зі штучним чи з наливним покриттям,
Я приклад свого села. Я просто радію, коли я приїжджаю в неділю і стою в черзі. Я не остання людина, яка вдумала, що той майданчик був, але мені сказав, слухай, ти там заступник отам, на Величанках 17, доставай в чергу, 15 хвилин побігаєш. Я кажу, добре. Будувати. Ви задавали питання по Золочеву. Компетентні органи. Правоохоронні, архітектурно-будівельна інспекція і орган місцевого самоврядування, які повинні зініціювати відповідне інспектування, перевірки і так далі. Я не буду міряти, бо не маю на це повноважень, по-перше, а по-друге, не хочу втручатися в орган справ, орган місцевого самоврядування, чи правильно збудували, чи неправильно збудували. Зрештою, я тої освіти не маю. І останнє, що стосується сміттєзвалища. Є компанія управитель, є компанія, яка за це отримує кошти. І, звичайно, що на це повинна реагувати і районна державна адміністрація, обласна державна адміністрація в частині, якщо порушуються права громадян. Скажете мені, що конкретно там потрібно, ну, проведемо розмову, поспілкуємося. Є ще така особисте звернення до вас, так як я учасник АТО, який прізвище до Тарасу, що прийняли. Така ситуація. Два роки тому я стикнувся з такою проблемою. Тобто ви хотіли, як сказати, відкрити категорію Д. І в мене почалося, мені потрібно провести медогляд в центральній поліклініці, районній центральній поліклініці. Медогляд проходить без всяких, як ви кажуть, зауважень. Не йшов нікому нічого не давав, бо я не звик так робити для того, для чого мені давати, як я служив в певній ситуації, в певному місці і захищав Україну. Але тут така ситуація склалася, прийшовши в один кабінет, я дуже здивувався, бо там на деревах написано, що для учасників АТО є певна привілегія, але сиділа старша жіночка, я пропустив її, дочекався, поки вона закінчить свою, ну, як ви казав, певну процедуру в цьому кабінеті. І я постояв біля кабінету, але до мене були дуже зухвалі звернення, на які я, можна сказати, на мій запальний характер я стерпів. Не зробив нічого надзвичайного такого, що я міг зробити. Але мене дуже збентежило, що певний лікар в особі, Синбай Зиновій Романович, так як я знаю, який є психологом в поліклініці, центральній районній поліклініці, він мене направив з певним діагнозом, що я неадекватний, на Компартівську, в місто Львів. Для того, щоб я пройшов там якісь певні процедури визначення цього, чи я адекватний, чи ні, я не можу зрозуміти, так як я в той момент запитував керівника центральної районної поліклініки, на підставі чого він виписав мені цей діагноз, побачивши мене візуально, він оприділив, чи я не можу зрозуміти. Відбувши цю процедуру в Кульпарівській, мені написали лікарі, відповідно, що я адекватна людина, нормальна, десь може характер в мене запальний, але я не порушив нічого такого для того, щоб мене управляти. Пане Тарас, я перепрошую, чи є хтось з районної лікарні? І ця подія, до речі, була зафіксована мною зверненням до головного лікаря районної лікарні. І два роки тому, то було зимою в такий період. У мене, якщо я помиляюсь, має бути попередній, як його, ну ж, гостей президент заява. Я думаю, мене пані пам'ятає 1000%. І сьогодні я дуже хочу. І мене треба забувати. Я думаю, що ми скоро будемо бачити це все частіше помилочку для всіх. Хочу ще сказати, що сьогодні відбувся ідентичний інцидент з цим самим психологом. І хочу психіатру, перепрошую, може я десь щось неправильно сказав, то кажу так. І хочу сказати, я так розумію, ця особа зловживає своєю службовою посадою. Не можу зрозуміти, чому не відбувається ніяких дій після звернень певних керівних посадовців, які можуть вплинути на ту ситуацію. Також можу сказати від себе тільки одне, перебуваючи в районній лікарні, стикнувся з ситуацією, коли прийшла людина, то було теж, може, років 20 років тому. Скажу так, прийшла людина, не знаю, що було з рукою, менше з тим. На даний момент не був дежурний лікар. Він проходив, ну, дежурний лікар є лікарі, які там десь пацієнтів свої поглядають. Получилася така ситуація, що лікар сказав, наприклад, ті людині почекати, там пішли вони до реєстрації, там теж не було нікого. Ну і одним словом він не подивився, він не виконав, я так розумію, свій обов'язок прямий. Якщо він навіть не є на даний момент на роботі, але він може надати допомогу або консультацію, він напевно мав це зробити. От таке моє звернення, я би дуже хотів,
що якщо у вас є можливість звернути на це увагу, може проконтролювати цю подію не тільки в лікарні, а взагалі в багатьох місцях, де надається послуги громадянам України, Золочева, там інших районів. Я думаю, що це варто зробити, але ми говоримо зараз за нашу область. Я думаю, в області ви маєте на це певну сферу впливу. Дуже вам дякую за виступлення. Дякую за запитання. Пані Олеонівка, прошу призначити службову перевірку діяльності цього лікаря. Пане голову районної державної адміністрації взяти цю ситуацію під особистий контроль і загалом діяльність всіх лікарів в лікарні і проінформувати особисто. І якщо це, я почую від когось небо, що це було зроблено просто для галочки, я попрошу голову, щоб дали відповідні доручення, голову обласної державної адміністрації, щоб дали відповідні доручення перевірити з них, хто голує цю лікарню. Я перепрошую, я можу сказати? Дякую. Дякую. Запишіть і до виконання. Пані голова лікарні, дякую. Запишіть і, будь ласка, до виконання. Результати поінформуєте. Я хочу звернути до всіх присутніх. Не бачу нічого смішного, тому що людина висловлює якісь свої лікарні. Я думаю, що всі перебували десь в поліклініці чи в лікарні, які чекали на допомогу лікарів. А їм не надавали тої допомоги. Зараз ви сидите і смієтеся. Чому так відбувається? Чому ви підтримуєте людину в якісь таких проблемах? Всі хочете допомоги, всі хочете, щоб на вас звертали увагу. Правда, покращити своє життя. Але виходить так, що коли людина висловлює якісь неприємності, неприємні враження про мужновладців або про лікарів чи про якісь депутатів, ми всі сидимо і сміємося. Певні заклади, які надають допомогу громадянам України, вони мають надавати допомогу, а не робити якось приниження тих людей, а може десь якісь, не знаю, я такий, що я за себе постою завжди. Хай буде навіть сміші від мене, але просто є люди, які не можуть цього зробити. Це обідно. І обідно ще така ситуація, що людина знала, що я учасник АТО, і зухвало сказала, а чому ти показуєш цей корішок? А я не зрозумів, я йому зауважив то, що на дверях написано для учасників АТО можна зайти. Без позачергово. Мені насправді дуже неприємно це чути. І переб'ю вас ще, дуже багато таких ситуацій відбувається повсякденно. Ще скажу одне, вчора був в сервісному центрі, до речі, в селі Червоному, і стикнувся з такою ж самою ситуацією з червою, яка не відповідає взагалі ніяким нормативним рамкам. Якщо людина займає живу черву і електронну черву, і ще є люди, які не закінчили роботу з попереднього дня, значить має бути, напевно, якийсь довідковий листочок, на якому має бути вказано кількість людей, які не закінчили попереднього дня, наприклад, зарешті всі справи, люди електронного порядку і люди, які зайняли живу черву. Стоячи вчора в сервісному центрі АВС в селі Червоного, я прочекав приблизно 3 години, поки... Я з дискусією увагу з керівниками організації, які на цей момент виконували обов'язки, щоб зрозуміти, коли прийде моя черга, я прийшов 6, я з 7 ранку чекав, 9 відкривається сервісний центр. З 7 ранку я чекав під центром для того, щоб мені надали послугу. Але вийшло так, що я мав ще чекати до години 12. Так що я розумію, що воно щось невідповідно відбувається. Я даю 1000% з присутніх тут. Може, їх не стосується, бо вони всі десь якось займають якісь, може, певні посадові місця, може, ще щось, може, мають знайомства. Я не маю таких знайомств. І я хочу сказати одне, що більшості людей, які є в Золочі, вони стикаються з цією проблемою. І вона є дуже частою. Також хочу сказати одне, що ні за кого з вас особисто я не йшов депутатом на схід. Мене призвали так, як громадянина України, захищати свою країну. У мене є моя сім'я, моя родина, щоб ви знали. Але кожного з вас я не захищав. Я захищав землю української України. І я її буду захищати завжди. Ніколи нікому не дозволю знущатися над інтересами других людей, коли ми маємо можливість їм допомогти. Якщо ви так думаєте всі, що це правильно, і ви хочете жити в гарній країні, робити добро всім, так що ви маєте задуматися над тим.
І ще одна ситуація, вибачаюся, але в садочках, я так розумію, теж є проблема з інвентарем, з певним пісочком і всім. Я думаю, є теж компетентні люди, які можуть надати інформацію по цьому питанню, бо є в мене інформація особиста від певних людей, які мають певних дітей в своїх садочках. Що не можна говорити дуже багато запитань, треба поміняти то-то, бо можна отримати покарання від керівника організації. Так що візьміть, будь ласка, на роздуми. Всі мої висказання. Дякую, пане Тарас. У мене прохання, щоб ви залишилися після порозмовляємо особисто. І друге, прохання теж до вас. Не маю жодних підстав сумніватися в правдивості ваших слів. Але прошу вас і прошу всіх. Ми робимо дуже часто одну помилку, коли всіх там прирівнюємо. Я впевнений, що в центральній районній лікарні працюють фахові професійні люди. І я впевнений в тому, що, напевно, є й такі, що зловживають. Давайте домовимося ніколи не прирівнювати всіх, це перше. Давайте домовимося не мовчати про тих, які собі дозволяють більше. Це друге. І давайте домовимося цю ситуацію виправляти. І в сервісному центрі, напевно, порядні люди працюють, але є такі, які хочуть там щось показати себе. І в будь-яких інших органах влади працює маса порядних людей, але є такі, що, напевно, не відповідають певним вимогам. Тому не прирівнюємо, не мовчимо і виправляємо ситуацію. По перевірці, будь ласка, проведіть її так, як воно має бути. Повторюю ще раз, щоб ніхто не подумав, що я сумніваюся в тому, що в районі лікарні там. З моїх уст такого сказано було, що всі поголовно. Пане Тарас, я почув. До вас. Дозвольте. Так. Начальник навчального центру Національної гвардії України побуде. Давайте просто підходити не тільки все погане. Я, наприклад, за минулий місяць в нас було підзривом навчання в зв'язку з хворобою кору. Менше ніж за місяць районна лікарня нам забезпечила більше 800 вакцинованих військовослужбовців. До нас приїжджають навчання військовослужбовців з усіх куточків України. Навчання не було зірване, на сьогоднішній день в нашому навчальному закладі жодного хворого на кір. І це зробила нам районна лікарня, не вистачало вакцини, 300 доз привезли, ще 300 доз зробили. І військовослужбовці, учасники бойових дій, операції безкоштовно, відвідування безкоштовно, те, що не можна дати військовий госпіталь. Тому десь хотілося однозначно підходити. Якщо є десь мінус, хтось не спрацював, так. А так, навіть мені як керівнику, я вимушений все-таки був піднятися, сказати. Тому що багато роботи зроблено і абсолютно безкоштовно. І учасники бойових дій більш ніж достатньо, і вони на сьогодні отримують кваліфіковану допомогу. Дякую за увагу. Ну, я думаю, що справедливою буде позиція, то, що я озвучив перед тим, як ви виступили, що немає жодних сумнівів, що переважна більшість працівників центральної районної лікарні є професійні компетентні люди. Може, всі 100%. Але якщо прозвучало щось, що обурило людину, чи призвело до певної образи, то, напевно, з цього приводу треба провести перевірку. Що вона покаже, те вона покаже. Це справедливо. Ще запитати? Прошу ще. Ми є представники Єсенівської громади. Ви прийшли на рахунок медичної реформи, що стосується наших амбулаторій. Ми зверталися, в принципі, і в районну лікарню застану, і в районну раду, тому що у нас приєднали до Чернівчанської амбулаторії групової практики, яка зараз на деякий час будується. Не повідомили, зробивши громадські слухання. Ми знали, що в нас приєднали вже після того, коли всі працівники нашої амбулаторії Сновицької були переведені в Червонянську амбулаторію. Почали ставити печатки Червонянської амбулаторії. Ми тоді звернулися до Полисівської ради, зібрали громадські слухання, на які вирішили, що амбулаторію нашу залишили. Були після того, що було рішення сесії, сказали, що наша амбулаторія не прийде в дистанцію, тому що у нас немає окремого входу. На сесії вирішили, що там є можливість зробити окремий вхід, тим більше, що там є горяча вода, є туалет, є все в приміщенні, є обладнані всі кабінети, абсолютно. На нашому населеному пункті проживає 1674 чоловіки, тільки в Єсенівці. Крім того, у нас ще до нас відноситься село Бонишин і село Залісся, які доходять до нас там Єсенівці. Вони червоні, абсолютно не поїдуть, тому що вони зручні.
сказано, що перед тим, як проводити реформу, мали бути у першу чергу проведені громадські слухання. Що не було зроблено? Ми рахуємо, що порушили, грубо порушили наше громадське право і конституційно наше право. От. Тому що ми, тим більше, що сільська рада на сесії вирішила, що якщо треба зробити за свій кошт, за власний кошт, сільська рада зробить реконструкцію. Прошу, Володимир Ясович, прокоментувати ситуацію. Це питання ми разом з вами обговорювали, коли зустрічалися по питанню проєкту перспективного розвитку населеного пункту, правда ж? І ваш лікар Йосип... То не наш лікар. Чекайте, і Оксана, пані Оксана була, і пан Йосип, я знаю, що говорили. Якщо зараз ставити питання про амбулаторію і приїде комісія, вона визнає, що вам відповідає вимогам. Тому треба зробити одне, друге, третє, і там же три питання. Так було сказано? Поки що кроків ніяких не зроблено було. Скажімо, ніхто не заперечує, що лікарня з амбулаторією там може бути, але треба довести до певних вимог, які вимагаються. Ми з вами розмовляли, як сказали, для того, щоб довести, мають бути встановлені певні терміни. Не може бути так, що ми самі взяли і все то зробили. Має бути якась, я вам сказав. А хто забороняє зібратися і встановити терміни? Хто забороняє це зробити? Я ж не знаю, яка можливість місцевої ради, коли вони можуть зробити оці заходи. А чому зробили так, що навіть людей не повідомили? Чому всі працівники? Ну це вже інше питання. Я наскільки розумію, громадські слухання організовували сільською радою. Навіть і бачу. На вашу вимогу, то ми вже коли знали, коли вже всі були приведені. Ну, ми домовлялися таким чином, що на сьогоднішній день амбулаторія не відповідає вимогам амбулаторії, так? Встановлюються заходи. Давайте ці питання в робочу брати. Минуло вже багато часу. Знаєте, що... відповідь нам відправив. Що ну, може, зараз є поки що. Ну, поки там не побудували, у нас там є. Нам зробили пункт здоров'я. Що таке пункт здоров'я? Згідно наказу, нормативним актом Міністерства охорони здоров'я. Пункт здоров'я дає йому обслуговує молодший медичний працівник і нерегулярне прийняття освітиного лікаря. Що на сьогоднішній день помінялося? Крім вивіски, що помінялося? Як що помінялося? Воно тимчасове, розумієте? Що помінялося? Тимчасове. Не ті лікарі працюють, не ті послуги надають. Нічого ж не помінялося. Ну як нічого не помінялося? А що помінялося? Ви забрали початки? Я розумію. Давайте так. Залишіться після зустрічі. Чуєте мене? Як вас звати? Дівчинка Наталя. Пані Наталя, залишіться після зустрічі і ми поговоримо з цього приводу. Прошу. Депутат районної ради Михайло Романович. Добре, що я хотів сказати проблему з приводу двох населених пунктів по Бочаї Гору з приводу автобусного перевезення. Два населені пункти не мають жодних торговельних центрів, точно не мають. Є перестарілі, є пенсіонери, і добиратися до Золоча за пунктом харчування, то складно. На протязі 3 років це питання мусується, люди приходять, просять, є перевізник, є рейс, але він не виконується. Як ви прокоментуєте це питання? Дякую. Це який рейс? Будучи роботи чи справа в тому, що рейс неправильно, що виконувався протягом 3 років, він виконувався і не виконувався, скажімо так. Але сталася така ситуація, що коли туди направлявся автобус, не було, скажімо, людей там, ну, зі слів людей, їх було багато, зі слів там водія їх не було. Тому я думаю, ми вже домовлялися з перевізником, цей рейс буде відновлений, але при умові, що не буде їх двоє людей, правда? Домовляючи відновлюємо цей рейс при умові, що буде пасажирами. Справа такого характеру. Якщо приїдете, о 4-й вечора, дзвонить, що рано буде автобус. Менше 10 людей ніколи не було. Але якщо би, згідно регламенту, засобом масової інформації, озвучено, що такого числа починається рейс, люди би знали. Коли після обіду ввечері людина дзвонить і каже, завтра рано буде автобус, це надто складно. І потім знову пара раз не приїжджає.
потрібно регулярно його виконувати. Люди будуть. Це повідомлення, зустрітися з громадою, спочатку з перевізником, узгодьте графік, поясніть перевізнику, що якщо ви оголосили конкурс, і умовами конкурсу є виконання графіку, то він повинен бути виконаний. Зустрітися з громадою, доведіть цей графік. Якщо будуть якісь зауваження від громади, відкоригуйте графік, та й все. Не бачите ніякої проблеми. Ще питання. Розговорилися, аж цікаво стало. Ще немає більше питань? Я би хотів запросити до слова голову Золочівської районної ради, пана Харпула. Шановні, я хочу дати відповідь по тій ситуації, яку ми зараз маємо з дахом по професорському залу. Проблема дійсно є. Проблема серйозна. Я буду з'явити частину даху. Коли оглянули цей дах, прийшли до висновку, що це потрібно цей дах весь розібрати, зробити по-новому, зробити дах. Так, дійсно, зараз воно орієнтовно ціна питання 700 тисяч. 700 тисяч на сьогодні для районного бюджету є якісь міри, ну, важкі. Але на сьогоднішній день з підрядником є домовленість, підрядник роботу проводить. І ви бачите, що там вже і підняте і цегла, і розібрано все решта. Опущені ті балки не потрібні на землю. І робота буде робитися. На щастя, це приміщення мало два дахи. Один дах шатровий, який вітер не завалив. А другий дах ще коли зроблений роберої, смугає роберої. Тому це нам дає можливість більш спокійно і виважено зробити цей дах. Як буде ситуація глядати далі? Значить, ми на другий тиждень збираємо президію, будемо говорити на президії. І чи ми вирішимо кошти в один транш, чи в декілька траншів, все одно питання буде вирішено. І я думаю, що ми цей дах завершимо і все буде добре. Просто питання є важке, дійсно, але є варіанти, але ті варіанти я не хочу зараз озвучувати, тому що ми ще не проговорені ні в президії, ні в бюджетній комісії. І загалом тоді, якщо ми їх обговоримо, ми збирали позачергову сесію, тому що треба якісь кошти десь розподіляти. Але єдине скажу вам, що не думайте про те, що ми залишили цю проблему на самовирішення. Проблема буде вирішена. Дякую. Я попаду, якщо можна, розглянути я найкоротший термін, тому що зараз є 6 місць протікання даху, і там займаються діти. Підлога є лакована і вона є слизька. Тобто підлога зроблена з ОСБ, і воно, якщо буде протікати, ми поставили там якісь певні тазики, відра, для того, щоб запустити тому, щоб вода попадала на підлогу. Але це слова здується, і ну, вся робота, всі дяна німецька була зроблена в тому залі. Ми до знаємо розуміємо. Дуже просто, якщо є можливість чимось накрити, можливо, якісь презенти, може щось. Ми навіть сподіваємося, ми хлопці самі вилізуть там на крию. Якщо є можливість якусь мінімальну конструкцію зробити, щоб вона стікала? Ну, я не думаю, що якась мінімальна конструкція є, щоб вода стікала. Треба просто демонстративно зробити те, що треба зробити. А от те, що за презент, я думаю, це питання актуальне. Я думаю, подумати питання. Тому що ми всі бачили, що дошкуля такого ще не було. Були якісь там крапи, мінімальні, сніг, ще щось. Не так, як якоїсь сильнішої зливи, ну, весь зал буде просто залити. І шкода тої праці нашої. Розумієте, такий великий дах за 2-4 дні не зробиться і за тиждень не зробиться. Я ще прошу, якийсь презент, може щось придумати таке. Все, що буде можливо, до його ради, ми подумаємо. Дякую. Шановні, ну раз я думаю, що сьогодні ми почули звіт нашого голови державної адміністрації, хотів би сказати, що не боліть, що багато вийде зроблено, і я думаю, зроблено, власне, стикуючи, що адміністрація є апарат, і районна рада, депутатський корпус працюють спільно.
У нас немає ніяких таких рішень, ми десь собі ставили якісь такі десь кожен якийсь, ну, не здавав якісь наміри. І якраз до того в даному районі вроді би і спокійні, і в принципі ми десь виконуємо ті чи інші завдання і ліквідуємо ту чи іншу проблему. Ті питання, які сьогодні були підняті, ми знову ж таки на них приглянемося, подумаємо, що одними робити, бо є питання, які не можеш вирішити за один час. За якийсь був короткий термін. Я думаю, що співпраця між адміністрацією і районною радою буде і надалі тісною, і принесе свої результати. І навіть пішов по тому даху, знову поширали з цього, що ми десь була комісія надзвичайної ситуації, де ми спільно обговорили те питання і перші кроки намітили, що робити. Я бажаю Володимиру Йосиповичу, як голові державної адміністрації, далі працювати в такому напрямі, щоб був спокій, щоб була злагода, щоб було порозуміння. І я думаю, якщо ми так далі будемо працювати, то нашому районі все буде гаразд. Дякую. Ну що, підходимо до підсумки, так? І від початку до кінця. Що стосується звіту голови районної державної адміністрації, що стосується звітів, напевно, що усіх голів районних державних адміністрацій, цей весь процес розпочав голова Львівської обласної державної адміністрації. Зараз виглядає це все так, що, знаєте, ще там 4-5 років тому назад, я цей час пам'ятаю, тому що в 2014 році був головою Пустомитівської районної державної адміністрації. Я би не говорив так браво і легко, що не проблема поміняти дах на спортивному залі, не проблема переорієнтувати котельню під спортзал, не проблема побудувати чи відремонтувати вже існуючий спортивний майданчик. Тоді я би цього не говорив, бо найбагатший район Львівської області я застав з заборгованістю по заробітній платі для працівників бюджетної сфери. Тоді зовсім інші були питання і зовсім інший був порядок денний. Сьогодні з цього звіту там 10 мільйонів, там 20 мільйонів, там ще скільки мільйонів. А в цілому мої працівники порахували мені, що починаючи з 2015 року по 2018 на Золочищину було спрямовано 140 мільйонів гривень. Це без урахування доріг. Якщо з урахуванням доріг, а саме з урахуванням в тому числі Львів-Тернопіль, то це біля 700 мільйонів гривень. Тобто для цього всього є фінансовий ресурс. Ті питання, які піднімалися, починаючи від сміттєзвалища, ну, для цього всього потрібно, ну, певна періодичність. Все разом теж не можемо зробити, розуміючи, навіть що фінансовий ресурс є. Зробимо. По котельні, я вам сказав, просто дайте документацію, проблем жодних не буде. По дорозі розпочинайте робити, доєднаємося, зробимо 2 кілометри дороги. По тих питаннях, що озвучував пан Тарас, ми ще поспілкуємося після заходу, ну, я вважаю, що вони правильні питання. І я сказав, що прохання не всіх під одну грибірку з однієї сторони, а з іншої сторони, якщо є проблема, то мені треба розбиратися. Ну, так, напевно, що буде правильно. І щоб ви знали, що коли я приходжу в будь-який медичний заклад, то я теж стою в черзі. Мені просто цікаво, як до мене віднесуться. Бо прийти сказати, там заступник голови, то всі відразу там чаги звільняються і так далі. Постояти в черзі і поспілкуватися з людьми, воно завжди правильніше. Тому жодним чином не применшую ні лікарів центральної районної лікарні. Погоджуюся з вами, що вони роблять благу справу і роблять це професійно. Але якщо стався такий випадок, ну то до цього треба випадку підійти, подивитися, так воно було, не так було, і прийняти відповідні рішення, чи були там порушення, чи не були порушення. Всі інші питання, які піднімалися і по перевезеннях, і по всьому, це є прості господарські робочі питання. Зустрітися, переговорити, перевізник, громада і прийняти правильне рішення. Вчора, коли ми були в Глинянах, то ми там довго говорили про колишню районну, тепер міську лікарню, і там дали весь перелік питань, які цікаві. І в цих питаннях було, кожне питання розпочиналося зі слова «якщо». Якщо буде так, то що? Якщо буде так, то що? Якщо буде так, то що? І починалася розмова в Глинянах приблизно так. Чого ти сюди приїхав, а закінчувалася розмова в Глинянах дуже тепло і приємно, і не хотілося їхати. А до чого я це все веду?
Знаєте, коли ми єдині, сильні, монолітні, коли сміємося разом, а не один з одного, коли працюємо разом, але не хтось за когось, коли, не знаю, тужимо теж разом, бо на це є причина, ну, тоді, напевно, що нас ніхто не подолає. Але перед нами, шановні друзі, є, ну, насправді, зараз дуже серйозний виклик. До речі, я зовсім забув, я це, шановні працівники дошкілля і позашкілля, я про це поговорю з головою районної державної адміністрації, мова йде про підвищення заробітної плати, це питання стоїть на порядку денному, і ми декілька разів це обговорили на радах. Я отримав, дякую за позицію, і це питання ми теж вирішимо по заробітній платі, по дошкільнятах і позашкільнятах, подивитися по доплату, щоб вирівняти ситуацію, погоджуюся з цим питанням. Не забув. Так от, перед нами сьогодні стоїть насправді дуже великий виклик. Те, що ми збудуємо і відремонтуємо, і наведемо лад і порядок, ну це факт. Потратимо для цього ще там рік, два, три. Це вже доказано. Нам сьогодні важливо просто повірити в те, що ми це можемо. Нам сьогодні потрібно усвідомити, що ми є одна українська нація і одна українська держава. І нам сьогодні просто треба дивитися правді в очі. Там подивитися в соціальні мережі, подивитися в телебачення. Ми такі враження, що все це творять, ну, без перебільшення, якісь, ну, вороги. Пропало, зрада, кінець, закінчилось і так далі. Що закінчилося? То все тільки починається. І життя в цій державі тільки починається. І я їхав сюди і, ну, щось там переглядав в соціальні мережі, і я потрапив на один ролик. Я його ще бачив, я думаю, що, може, інші теж бачили. Я його бачив ще в 2014 році. Це чергове підтвердження того, що ми здобули і до чого ми не можемо повернутися. Ми здобули сьогодні фундамент української держави. І не дай Бог нам повертатися до тих епізодів, які просто розколювали. От, до речі, цей ролик я попросив, щоб його вивести на екран. Оце події Харкова. В Харкові в 2014 році, як вчиняли, напевно, що, не знаю, обдурення обманули комусь. Чи цінність в тому, що ми вже на протязі останніх років, ну, продемонстрували рух вперед,
чи це не з тому, щоб пошукати там ще якогось птаха в небі. А закінчимо тим, чим вчора закінчували в Линянах, і чим закінчуємо кожну нашу зустріч з громадою. Тому що основне наше досягнення – навіть не дороги, навіть не школи, навіть не садочки. Основне наше досягнення – це те, що ми заклали фундамент української держави. Ми створили, разом всі створили, пане Тарасе, нову українську армію. Створили ж? Звичайно. Так. І цим повинні пишатися. І дякую ще раз добровольцям, і дякую громаді. І гімн української армії, як чергове підтвердження того, що ми нація, ми єдина держава. Українська держава рухається в неправильному напрямку.